7.30 в Україні. Інформаційна п'ятихвилинка на Інтері. У студії Анна Панова. Доброго ранку. Життю поліцейського, якого поранив ножем білгородський стрілок, нічого не загрожує. Чоловіка 4 глибоких поранення – обличчя, плеча та шиї. Йому вже зробили операцію, зараз він у реанімації. Усі травми правоохоронець отримав під час рукопашного бою із Сергієм Помазуном. Його, нагадаю, звинувачують у 6 вбивствах. Розправу в центрі Білгорода чоловік влаштував у понеділок вдень. 3 людей розстріляв у мисливському магазині, ще 3 на центральному бульварі. Злочинця схопили вчора ввечері, коли він намагався втекти з Білгорода на вантажному потязі. Бачив тільки нож, і то вже в останній момент, коли мені прийшлося його задержувати. Дуже слабе освітлення, і я бачив в останній момент, коли він намагався скритися, просто наніс удар і не встиг на нас реагувати одразу. Ну, в дальнішому все-таки я його зумів здержати. На Кіровоградщині малолітні вандали розгромили братську могилу воїнів, загиблих у Великій Вітчизняній. 2 підлітків, 14 та 15 років, понівечили кілька плит просто заради розваги. Правоохоронці кажуть, за такий злочин можна потрапити за грати щонайменше на 3 роки. По гарячим слідам вдалося виявити 2 неповнолітніх, які напередодні з хуліганських спонукань у вечірній час вчинили пошкодження 3 гранітних плит на меморіальному комплексі загиблим воїнам, і 3 плити вони просто зсунули із місця їх закріплення. Ця братська могила вже понад 50 років є культурною спадщиною. Саме тут захоронені більше 5 тисяч радянських воїнів. Вони загинули в боях за визволення села, в якому зараз живуть малолітні вандали. Моральний бік цієї справи, звісно, що залишився для кожної людини, я думаю, що досить болючим, досить неприємним. Тому сподіваємося, що якось будемо відновлювати те, що ушкоджено, будемо щось шукати шляхи, кошти, тому що пам'ять, я вважаю, треба зберігати. 2 кіоски з продажу шаурми та хот-догів прикрили правоохоронці на одному з вінницьких ринків. Усе через антисанітарію. Приміщення не прибирали, в кіосках не було проточної води та взагалі жодних умов для миття посуду. До всього працівники закладу не пройшли медогляд. Вот это нормальные условия приготовления, как ты считаешь? Ну, как вы пришли во время, как опорку. Понимаете, не где опорка, а вы так, как пришли. Это у нас как сейчас упорка, а вы как раз. Но все у нас как все чисто, все вкусно, все люди ходят. Власники даних фастфудів, які займалися з іноземних східних країн. Даних всіх працівників було притягнуто до адміністративної відповідальності. Продукції вилучено з обігу, також її буде утилізовано відповідно в технологічних умовах. Власникам торгових точок виписали штраф, вони мають сплатити до 340 гривень. Тигра у вбиральні зустріла американка. Інцидент стався у цирку в штаті Канзас. Одна з глядачок під час шоу відлучилася. У цей час із арени втік від дресирувальників тигр. Тварина та жінка зустрілися в туалеті. Перелякана відвідувачка спершу заціпеніла, але потім крок за кроком втекла із вбиральні. Згодом тигра зловили, а жінка зареклася ходити в цирк. Життя і смерть Мерилін Монро тепер у коміксах. У Сполучених Штатах сьогодні розпочинається продаж ілюстрованої книжки про голівудську легенду. На 33 сторінках основні епізоди життя кінозірки, як вона стала знаменитою і який внесок зробила у поп-культуру. Книжка коміксів коштуватиме $4. Крім того, її можна буде скачати на планшет або мобільний телефон. Це все наразі, але журналісти Інтера в ці хвилини збирають для вас інформацію. Наступний випуск дивіться о 8:00. Чимало цікавинок має в активі «Ранок» на Інтері та Ганна Гумонай. Тобі слово.